Так, ну що, доброго здоров'ячка, шановне панство. Буду сьогодні підкармлювати свою лохину. Буду підкармлювати ось цю сіркою гранульованою. Як я вже на прямих ефірах казала, що я брала якось отакі крупну сірку, мені не дуже сподобалось це. Тому в цьому році взяла більш отаку дрібну гранульовану сірку. А скільки нам треба на кусик? Нам на кусик треба приблизно 40 грамів на кусик. Це ось так от, ну десь взяти отака от жменечка. О. Сипимо ось так от навколо. Дві жменьки треба отак от. Це буде 40 грамів на один кущик. Це сірка підкислює нам наш ґрунт в лохині. І воно буде гарно розчинятися, оці шарики будуть гарно розчинятися в ґрунті і будуть підкислювати аж до весни. Підкислювач ми кидаємо, сірку ми кидаємо восени обов'язково, от, тому саме зараз треба підкислювати. Я ще буду ось тут, от, бачите, я от, трошечки отак от підшевелю, але я зверху ще буду кидати голки, мульчу, буду робити мульчу з голок, ялинкових голок, соснових голок і з кори. Я зверху ще буду це все мульчувати. Це треба зробити обов'язково. Так от наверх на яблуки, на це все буду ще замульчовувати голками та корою. Так, ну що, я тут, коротше, неочікувано надибала у себе тут тирсу. То зараз я, поки в мене нема голочок, а це ж треба все засипати, замульчувати, це все добро, то я зараз накидаю сюди отак от трошечки тирси. Ось так от. І коли привезу мульчу, ще й замульчую голочками. Воно нічого не буде, тирса не буде нічого робити страшного. Навпаки, коротше. Разом воно отак от замульчується і буде красота. І буде то, що треба. На зиму це буде сказка, це буде просто бомба взривна. О, отако. І оце зараз. До речі, підкислювач треба брати. Підкислювати треба усі кущі зараз, усі кущі, які потребують кислого ґрунту. І як плодові кущі, так і кущі квіти, це гортензія, теж треба підкислювати на зиму, ґрунт треба підкислити. О, дивіться, яка краса виходить. Ось така подушечка, воно дише все отлично, дивіться. Все, дивіться, бачите, у мене тут яблучки гниють, окислюють ґрунт, ще й підкислювач дала сірочку. Прям бомба-бомба. Все. Отак от. Так, ну що, з чистою совістю і з радістю бігом поїхали. Коротше, нагребли ми голочок, нагребли ми це все діло, коротше. Ось все, бачите, які у мене красоту. Кору соснову нагребли. Ля, Нікіта, це все соснова кора, мені ж треба голки. Та-да! У мене вже два мішка. Коротше, тут у мене кора, тут голочки, бачите? Коротше, все, тепер беремо ось так от. І отак от робимо оцю красу для нашої лохини. Оце все діло ми отак от вкриваємо. По-перше, тут буде дуже класна волога збиратися. От, по-друге, це буде для кореневої системи просто сказка і бомба взривна. Тепло зимою буде. От, і вона, ваша лохина, не примерзне. От, тому ось так от ми беремо. Якщо є гілочки, нічого, нормально. Все дуже класно, дуже файно все. Отак от поламали, коротше. Що ти лежиш? Все, отак от зробили. І отут от ще зверху, дивіться, покидали, щоб воно як дренаж був такий, знаєте? О, покидали ще отак от кори. Все, красота. Закрили отак от корою, і це для лохини буде просто бомба-ракета. Так що отак от.